Ігоре, чого не можна знайти в інтернеті про вас? Паралельно з навчанням було декілька інтернет-магазинів. Спочатку я займався годинниками, потім одягом, потім взуттям. Чому саме вас зацікавила ця розмова? Чому саме для українських коучів? У мене зараз з'явилася можливість повернути те, що я отримав там роки 3-5-7 назад, коли до мене приїжджали. Окей, думаю, це забагато таких рішень. Давай я подивлюся, може щось є в одному місці, і я розумію, що такого немає. Я дуже люблю незадоволених клієнтів, тому що зазвичай спілкування з ними воно дуже-дуже-дуже корисне. До того, як вийти на американський ринок, почніть писати на американський ринок. Без коучингу наразі ми нікуди. Ігоре, що для вас підприємницька душа або душа підприємництва? Це як? Це що? Для мене це, напевно, наші користувачі. Тому що це, напевно, розуміти, що ти щось робиш і хтось від цього отримує користь. Вітаю, колеги! Усі, хто зараз з нами, хто буде дивитися запис цієї розмови пізніше, з вами я, Лариса Хоменс. І ви знаєте, що ми зустрічаємося у студії Coaching Today. Це розмовна студія. Тут ми говоримо про коучинг і те, що лежить за межами коучингу. Ми говоримо про важливі, цікаві речі, які потрібні нашим колегам, але які, я впевнена, будуть цікаві не лише коучам. І сьогодні я дуже рада привітати у цій студії Ігоря Баумана. Ігоре, вітаю вас. Лариса, доброго дня. Дуже радий бути з вами тут. На початку я запитувала Ігоря, як ви хочете, щоб я вас представила. Ну, по-перше, ми з Ігорем вчилися в одному вищому навчальному закладі. Це Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Звичайно, я вчився набагато пізніше, ніж я. Але цікаво, що він закінчив економічний факультет університету. Я працювала журналісткою, я закінчила журфак і працювала журналісткою в економічній темі. Ігор здобув цінний досвід через стажування в компанії Nestle. Він брав участь у студентських чемпіонатах з бізнес-кейсів, викладаючи в бізнес-школі, Києво-Могилянській бізнес-школі, я дуже любила і продовжую любити бізнес-кейси, особливо живі бізнес-кейси. Його команда здобула перемогу, і це відкрило йому шлях до роботи в компанії PricewaterhouseCoopers. От, попрацювавши кілька років в цій компанії, він перейшов до свого клієнта у сфері IT. Ігоре, що ви хочете сказати про себе на початку з того, про що не сказала я? Чого не можна знайти в інтернеті про вас? Да, дякую за дуже приємне представлення. Напевно, що можу сказати про себе, чого немає в інтернеті, те, що є офіційна частина, університет, потім стажування, потім КСЄ, Київська школа економіки, яка дуже класна, я в ній був дуже часто, дуже багато разів, і всі турніри, потім робота. Напевно, те, що залишається за кадром, це якась студентська підприємницька діяльність. В мене було, паралельно з навчанням було декілька інтернет-магазинів. Спочатку я займався годинниками, потім одягом, потім взуттям. Потім ми займалися ще на інтернет-магазині, який займався такими великими, якщо пам'ятаєте, такі великі медведики, які дуже любили в соціальних мережах, то ми їх також продавали в Києві. І паралельно з тим навчався, паралельно з тим йшов в стажування і напевно, для себе зрозумів, що підприємницький досвід – це щось, що завжди було зі мною з перших років навчання, але його дуже класно постійно доповнювати професійним досвідом. Тому якийсь момент для мене було таке, напевно, самоусвідомлення, що окей, зараз мені цікаво піти попрацювати з людьми, які старші, які розумніші, які багато чого добилися в своїй кар'єрі, набрати це максимально від них, і після цього спробувати поєднати мій підприємницький досвід, мої підприємницькі мотиви вже з професійними навичками. Тому, напевно, це от підприємницька частина, це те, що залишається полекало. Спасибі. Я ще обов'язково запитаю вас, а власне, як ви прийшли в ту історію, про яку ми сьогодні будемо говорити. Але хочу сказати, що ми познайомилися досить несподівано. Нас познайомила наша спільна знайома, з якою я працювала як коуч. А у неї великий інтерес до IT і до нових технологій, до штучного інтелекту. І ніколи нічого не буває випадково. Власне, про що сьогодні, Ігоре?
Ми з вами будемо говорити. Чому саме вас зацікавила ця розмова? Чому саме для коучів? Чому саме для українських коучів? Будь ласка, розкрийте цей секрет. Розкрию. Я хотів би, напевно, сказати, бо передати свої особисті відчуття. Я зазвичай беру участь в якихось подкастах, вебінарах, записах, якихось конференціях, ну, відносно часто, там мінімум 2 разів на місяць. І зазвичай це все з нашими партнерами, з нашими клієнтами, які знаходяться в Америці. І в мене є трохи досвід розказувати про бізнес, про наші уроки, які ми засвоїли. Але коли ми познайомилися з вами, мене це дуже надихнуло, тому що коли я знаходився в Україні, і коли до мене приходили якісь ментори, з якими в мене була можливість поспілкуватися, провести дзвінок, для мене це було не настільки близький доступ до інформації від людей, які вже пройшли дуже багато чого, і мені було це максимально цікаво і максимально корисно. І коли ми з вами познайомилися, і ви запропонували цю ідею, можливо, познайомимося, можливо, запишемо наше знайомство на відеодзвінок, і це допоможе нашим українським фахівцям, я був у захваті цієї ідеї, тому що у мене зараз з'явилася можливість повернути те, що я отримував там роки 3-5-7 назад, коли до мене приїжджали. Тому моя мотивація в цьому – це розказати і поділитися досвідом, який я отримав тут, будуючи компанію. І так як наш продукт максимально дотичний до коучів, так як ми в Воркі зробили програми забезпечення для коучів, для менторів, тому мені максимально цікаво розказати досвід наших поточних клієнтів, як вони займаються своїм бізнесом в Америці, і передати цей досвід нашим українським колегам. Ви серійний підприємець. Ви багато започатковували, ви переходили від бізнесу до бізнесу, від ідеї до ідеї, і, власне, ви зупинилися на ідеї створення платформи, яка називається Worky.net, Worky із двома і. Ті, хто будуть нас слухати і дивитися, побачите посилання на цю платформу, я на неї звернула увагу, тому що мені було цікаво. Ігор, ви створили свою платформу, головним чином орієнтуючись на англомовний ринок, так? Угу. Але цікаво, як ця платформа з'явилася. І вона з'явилася тому, що під час ковіду ваша мама опинилася в умовах, коли працювала терапевтом у санаторії в Закарпатті, а Ігорі Соляви. І вона втратила роботу, тому що установу закрила. І тоді ви вирішили створити рішення для людей, які працюють онлайн. І в результаті так з'явилася платформа Worky у 2021 році. Те, що я могла знайти про вас, те, що сьогодні платформа обслуговує понад 15 тисяч користувачів. І вона допомагає працювати з клієнтами завдяки інтегрованим рішенням, в тому числі і рішенням технологічним, платформним, які пов'язані з штучним інтелектом. Але, Ігорю, чому саме Worky? Чому саме ця платформа? Чим ви відрізняєтеся від інших? Я подивилася, і це щось на зразок Calendly, програмне рішення, яке допомагає організовувати календар, і дуже багато приєднаних рішень, яке допомагає вести клієнтів, яке допомагає робити свій маленький веб-сайт або міні-сайт, або сайт-візитка, яка буквально в трьох кліках від людини, яка хоче створити. Чому саме це рішення ви запропонували? Ну, почнемо спочатку. Коли почався ковід, багато людей, я пам'ятаю, я на той момент робив дослідження в інтернеті, скільки ж людей втратило роботи через ковід. І наразі це перший рік втратило більше 400 мільйонів людей по всьому світу втратили роботу. І одна з причин, чому вони втратили роботу, тому що роботу, яку вони звикли виконувати в офісі, перенеслася в онлайн. Так само багато фахівців, які вже мали досвід, які працювали в сфері надання консультаційних послуг, це онлайн-консультації, які ще не були так сильно розвинуті до ковіду, коли вони прийшли онлайн, у них з'явилося багато потреб.
Ну, починаючи, не йдучи далеко, починаючи з потреб моєї мами. Так? Перше за все, як це відбулося? Вона сказала, що окей, в мене були клієнти, стався ковід, але мені треба з ними продовжити лікування, тому що у нас є план на рік, як вони мають проходити лікування. І я сказав їй, давай я покажу, як користувати Zoom або Google Meet. Вона сказала, дякую, в мене є Skype, мене це цілком влаштовує. І тут починається саме цікаво. Вона починає мене питати, а як зробити так, щоб люди могли вибрати час зі мною? А як зробити так, щоб люди могли мені платити там на банківську карту? Щоб це було автентично. Як зробити так, щоб я могла їх записувати в свою податкову декларацію, можливо, оформлювати якийсь інвойс? А як зробити так, щоб сертифікати, які в мене є, були на моєму веб-сайті? Я можу мені зробити веб-сайт? Я працюю ще над той момент, декілька років в IT, я окей, думаю, це забагато таких рішень, давай подивлюся, може щось є в одному місці, і я розумію, що такого немає. Можливо, і є різні платформи, які дозволяють вам вже сьогодні інтегрувати багато рішень, але відповідаючи на ваше питання, чим ми все-таки відрізняємося, ми відрізняємося тим, що у нас є конкретний фокус на цю аудиторію, яку ми дуже добре розуміємо. Починаючи з самого початку, як тільки ви створюєте акаунт, наша система розуміє, хто ви, які сервіси ви надаєте, який ваш досвід, і на базі цього ми автоматично будуємо ваш особистий веб-сайт, що займає менше, ніж одна хвилина. Наша система генерує контент, ваш брендинг, ваш логотип для вас в одному місці, і ви, як тільки побачили свій веб-сайт, ви вже побачили готову картинку, як тільки зареєструвалися, на яку ви можете потім редагувати. Але маючи вже розуміння, як о, так виглядає мій веб-сайт, і в розробці це називається такий ага-момент. Ага, отак виглядає мій веб-сайт. Ми вам даємо цей ага-момент одразу і дозволяємо вам користуватися тими інструментами, які вам необхідні одразу. Booking, ви сказали, Calendly, клас. Але те, що ми дізналися, вже працюючи з нашою аудиторією, онлайн-дзвінки – це один з типів продуктів. І люди, які заробляють там, вже мають досвід роботи в інтернеті, відеодзвінки у них навіть не є в топі їхніх продуктів, тому що їх час вже занадто дорогий для того, щоб витрачати його на відеодзвінок. Загалом це продаж курсів, продаж якихось книг, це продаж розробки якихось концептів, якісь готові методички, або, можливо, мати місце в закритому WhatsApp-каналі, Viber-каналі. Тобто це ті сучасні продукти, якими зараз користуються наші користувачі і ті, які ми даємо їм додатково до букінгу. Наша основна задача – це дати інструменти і дати розуміння нашим клієнтам, що час, який у вас є, він лімітований. І як ви знаєте, якщо ви будете працювати просто з онлайн-дзвінками, онлайн-уроками або коучинговими сесіями, то у вас час в дні світловому дуже швидко закінчується. Наша задача – це дозволити вам максимально скейлити свій особистий час, його розмножувати методом створення курсів, методичок, книг, чек-лістів, різних діджитальних продуктів, щоб ви могли продавати більше і витрачати менше свого часу. В цьому основна відмінність нашої платформи. Я сподіваюся, що буде можливість показати, як платформа виглядає. Обов'язково. Але, по-перше, хочу зробити таке застереження. Ніяким чином не промотую тільки цю платформу, не кажу, що вона найкраща. Я дуже люблю досліджувати, я дуже люблю порівнювати. І наші колеги-коучі, особливо ті коучі, які давно вже працюють на ринку, які доволі добре орієнтуються, які платформи існують. Я зараз можу назвати кілька із них, але доволі велика платформа Coaching.com. Наприклад, коучі, професійні коучі, члени Міжнародної коучингової федерації. Я свого часу була президенткою відділення в Україні і зараз залишаюся доволі активною і приєднаною, поєднаною з українським відділенням. Мають можливість мати свій веб-сайт на платформі ICF Global. Є багато інших веб-сайтів, коучес, консоль, є платформи Kajabi, є платформи Webinar Jam, є багато інших платформ. Але що мені сподобалося, коли я подивилася, це, власне, простота, доступність і, я не хочу сказати спрощення, але справді простота. Простота і легкість.
Для людини в мене непоганий досвід використання IT-продуктів, хоча в мене немає IT-досвіду, але я розумію, як важливо, коли ось ця простота просто зараз до тебе говорить. Але зараз я хочу трошки нашу розмову вивести в інше поле. Ви з підприємницьким досвідом. І скажіть, будь ласка, з якими викликами ви зустрілися, коли ви починали започатковувати бізнес у Сполучених Штатах? І що саме спрацювало, що було важко і навпаки? Що допомогло стартувати успішно? Да, дякую за запитання. Напевно, скажу непопулярну думку. Я дуже люблю незадоволених клієнтів, тому що зазвичай спілкування з ними, воно дуже-дуже-дуже корисне. Я тільки за те, і мені дуже цінно спілкуватися з людьми, які мають досвід користування різним платформ, які будуть мені казати, що окей, Ігор, у вас там немає цього, а це нам так треба, у вас цього немає, ми з вами не можемо користуватися. Я був дуже вдячний за такий фідбек, тому що ми будемо чітко розуміти, куди нам рухатися. І відповідаючи на ваше запитання, це, на мою думку, це одна з тих речей, яка дозволяє нам рухатися швидко і в правильному напрямку, це постійне спілкування з нашими користувачами. До того, як вийти на ринок Америки, навіть перед тим, як ми почали розробляти писати будь-який код для нашої платформи, ми починали завжди спілкуватися з людьми. Я пам'ятаю, після моєї мами у мене було там список 20 людей з мого нетворку, кого я знаю, кого я не знаю, через друзів, знайомих, хто мені розказує, як вони працюють, що їм треба, як в них цих виглядає. Після цього я пішов шукати людей в LinkedIn, в Facebook, і почав писати їм. Напевно, для будь-якого підприємця, будь-який досвідчений підприємець розуміє, що будь-яка діяльність, вона відображається в числах. Тобто бізнес – це числова гра. Що це означає? Що якщо ви напишете 10 людям і вам ніхто не відповість, це абсолютно нормально, тому що конверсія може бути 1%. І загалом конверсія 1-2-3% на відповідь – це абсолютно нормальна конверсія. Це означає, що для того, щоб вам з одною людиною, вам треба написати 100 людям. І багато людей просто не доходить до цих 100 людей. Вони здаються на 5 людині, на 10, на 20. Я розумію, що це займає час. Але краще, на мою думку, інвестувати цей час для того, щоб знайти людей, які тобі дозволять розказати свій досвід, розказати свої інсайди, вибрати правильний напрямок, чим вгадувати правильний напрямок. Тому що дозволило нам рухатися в правильному напрямку, це дуже багато пошуку тих людей, які нам дозволять дати фідбек. Правильно зрозуміти ринок. Я думаю, ще одна непопулярна думка, яку я сьогодні можу сказати, те, що, на жаль, я знаходжуся тут, і дуже багато підприємців я провожу. Я також є ментором таких організацій для українських компаній. І дуже багато українських компаній і людей, які приїжджають, вони думають, що окей, американський ринок, ми зараз на нього вийдемо, там такого точно нема. Але правда в тому, що американці, ну, я думаю, не дарма всі знають, що американці дуже хороші підприємці. І коли ти приїжджаєш в американський ринок і починаєш дійсно копати в якийсь напрям, ти розумієш, там вже рішень таких тисяча. Чим більше ти знаходишся, чим більше ти розбираєшся, тим більше розумієш, що в принципі всі твої прекрасні ідеї, які ти там мав в Україні, вони вже давно імплементовані, вони вже давно написані, і тебе просто нема для такого, як ти, місця. Тому, напевно, чим більше ти знаходишся тут і чим більше ти робиш цієї домашньої роботи перед тим, як зробити будь-який крок, тим більше ресурсів ти просто зможеш зекономити. Тому що, як ми знаємо, будь-який рух, він потребує ресурсів. Матеріальних, фізичних, грошових, моральних, ментальних ресурсів. Да? Це ресурс. І 7 разів відрізати я не погоджуюся. Я думаю, десь 47 разів треба відрізати. Перед тим, як один поміряти, вибачте, 47 разів поміряти, перед тим, як один раз відрізати, і як вибрати, куди рухатися далі. Погоджуюся з тим, що треба багато разів відміряти, перш ніж відрізати. І не погоджуюся з тим, що нам нічого принести на ці ринки, нам є що принести на ці ринки. Звісно. Українці, талановиті, підприємливі, енергійні, віддані, ну, інновативні, я зараз не кажу про інновації як інновація, а про інновативність як спосіб пошуку рішення. Це рішення може бути не абсолютно інноваційне, але інновативне в тій ситуації, в якій воно з'являється.
Хочу додати від себе, що ринок, англомовні ринки, вони дуже насичені. Ну, є хороший термін англійською мовою matured markets, да? І велика присутність. І ми приходимо сюди, у нас є перевага. Ну, тому що ми свого ринку і своєї ментальності, своєї країни і своєї мови приходимо в іншу ментальність, в іншу країну, в інші країни. Ми говоримо іншою мовою, в цьому наша велика перевага. І насправді мені здається, що побачити можливості можна тоді, коли ми відкриваємося до цих можливостей. От, власне, ви для мене стали таким приємним відкриттям. І коли я спілкувалася з колегами з коучингових платформ і говорила їм про потреби українських коучів, вони на мене так трошки дивилися, начебто, не хочу сказати зверхньо, але за великим рахунком, ну добре, ну ще одна країна, ну добре, ще одна група коучів, ну добре, ще одна можливість. А коли з'являється своя компанія, свої люди, тому що свій, то свого, по своє, про своє. І, напевно, ось цей міст за вами. Golden Gate. Да? Це хороша метафора, я люблю цю метафору. Ми поєднуємо не просто континенти, ми поєднуємо культури, ми поєднуємо ментальності, ми поєднуємо досвіди, ми поєднуємо країни. Так от, розуміючи, що є українська компанія або американська компанія, у якій працюють українські фахівці, які розуміють українську ментальність, українські потреби, український ринок. Власне, тому я і запросила вас до розмови. І я сподіваюся, що колеги подивляться, подосліджують, потестують, вирішать користуватися добре, не вирішать, звичайно, це їхнє право. Я подумала про те, кому найбільше може бути цікава ваша пропозиція. Напевно, для тих професіоналів або таких солопреньорів, так, соло-підприємців, які тільки починають. От якби я зараз вчилася, тільки починала вчитися в коучинговій школі, напевно, ось така пропозиція була б дуже доречною. Тому я думаю, що до вашого ресурсу, можливо, матимуть інтерес керівники коучингових шкіл, які навчають коучів, яким зараз треба починати себе просувати, яким потрібно відчути себе впевнено от якраз в тих ситуаціях, коли 5 написали відгуків 0, 10 написали відгук 1, руки опускаються, а тут є автоматизовані рішення, і вони доволі прості. І насправді ніхто ж на все життя не приєднаний до однієї платформи. Правильно? Платформу можна змінювати. Я сподіваюся, що ви так само інтегруєтеся з іншими платформами, можливо. Коли я побачила вас, я зразу згадала про Grammarly, українська компанія, український стартап, неймовірно потужний, так? Я згадала про Preply, платформа для вивчення, де можна знайти викладача будь-якої мови, в будь-якій частині світу, з будь-якими рейтингами, рейтами. І це теж має велику перевагу. Якщо говорити про вихід на англомовні ринки наших колег, з України або українських коучів, консультантів, тренерів, експертів в певній темі, психотерапевтів, психологів. Маючи ваш досвід і в ІТ, і в підприємництві, і в Сполучених Штатах, в Україні, в Сполучених Штатах, як ви думаєте, от що важливо, що би ви могли порадити тим, хто хоче виходити на англомовний ринок? Я думаю, що мій досвід це класно, але я буду радий поділитися також досвідом наших успішних користувачів, наших успішних клієнтів. І на базі, ну, ми робимо уроки вже більше 3 років. І те, що я бачу, що ми практично кожного дня зустрічаємося з людьми, з новими нашими користувачами, які приходять на платформу, і у нас є 2 групи користувачів. Перші користувачі – це ті, які починають, як ви сказали, вони починають щось думати, у них загалом зазвичай є питання, як знайти клієнтів, де почати, у них багато таких питань. А є 2 група користувачів, у яких зазвичай питання є запуску нових продуктів, підключення нових платежів, підключення якихось бухгалтерських інструментів. І коли ми розуміємо, яка між ними різниця, чому одні мають початкові питання, другі мають дуже професійні питання. Я розумію, що ті, які мають професійні питання, у них
завжди дуже сильно розвинуті соцмережі. Розвинуті соцмережі – це постійний поток клієнтів. І люди, в яких є розвинуті соцмережі, від них ми ніколи не чули питання, де знайти клієнтів, як почати і що робити. Тому я би хотів сказати, напевно, найосновніше, що можу порадити сьогодні, це переглянути своє відношення до соцмереж, тому що сьогодні, як ви знаєте, дуже багато з'являється генеративних технологій, як штучний інтелект, які можуть писати багато речей чужими словами. І чим більше інформації з'являється, яка написана чужими словами, тим більше особистий бренд, персоналізація, ваш особистий голос, він набирає більше і більше цінності. Тому до того, як вийти на американський ринок, почніть писати на американський ринок, почніть писати пости. Ви можете знайти там багато є коучингових журналів. Ми, до речі, скоро оголосимо партнерство з одним американським коучинговим журналів. Ви можете туди писати квоти свої, цитати. Ви можете писати, використовувати це для публікації, писати свої статті, як пересусів, таких як Medium, Quora, Reddit, де це безкоштовно можна писати. Почніть себе оточувати і формувати свій багаж знань, формувати свою репутацію тим, що ви почнете заведіть якусь, виберіть для себе одну-дві основні соціальні мережі, зробіть туди фокус. Виберіть конкретно свою нішу, який саме коучинг ви хочете пропонувати. Кар'єрний коучинг, лайф-коучинг, можливо, HDHD-коучинг. Потім почніть запрошувати до зв'язку людей, які також працюють в цій тематиці. В LinkedIn ви можете, починаючи писати, починати конектитися з людьми, які також працюють в цій сфері. Колега, радий познайомитися з вами, почніть себе оточувати, перш за все. Це матеріалами, друге, це людьми. Люди плюс матеріали будуть давати вже вам потік клієнтів, які дозволять вам починати працювати. Тому це, напевно, перше таке, якби основне правило. Почніть виходити на ринок. Я пам'ятаю, коли ми почали виходити на американський ринок, і ще за півроку, як ми почали розробляти, ми наняли контент-менеджера, яка нам постійно писала там два рази на тиждень статті, які на різні теми: про роботу онлайн, як почати роботу онлайн, все, що стосується нашої тематики. І в результаті, коли ми запустили першу версію нашого веб-сайту, у нас вже було органічний трафік, там 100-200 людей на день, які просто через статті заходили на ворки. І зараз ми, як компанія, як бізнес, ростемо 60-70% від органічного трафіку, тому що люди нас просто знаходять через те, що ми колись інвестували в контент і продовжуємо інвестувати в контент, роблячи його цікавим, роблячи його таким, який приводить там органічний трафік. Тому це, напевно, моя основна порада. Виберіть соцмережу, просто щоб підсумувати до кінця, щоб було менше тексту. Виберіть свою основну соціальну мережу, виберіть напрямок, яким ви працюєте. Почніть писати, зробіть контент-план. Будьте дуже важливо для будь-якої соцмережі це писати систематично. Виберіть, не робіть там 5 разів на день, виберіть там 1-2 рази на тиждень, але це робіть кожен тиждень. Пишіть в своїй сфері, в якій ви розбираєтеся, і паралельно з тим долучайте людей, знаходьте людей, перепощуйте людей, коментуйте людей, спілкуйтеся з людьми, які в цій сфері вже на тому ринку, де ви хочете бути. За рахунок цього ми бачили багато успішних кейсів від наших поточних клієнтів, як вони починали з нуля фоловерів, підписників, доростаючи до 30 мільйонники, які кустують творки, тому що вони от мають це постійно, роботу з аудиторією. Це важко, це потрібно робити самому, але плюс в тому, що це буде вам давати потім потік, для якого ви будете вже продумовувати, які інші продукти ви можете продавати. Курси, книги і ці всі, які я розказував на початку. Хороші поради, вони дуже резонують, тому що інвестувати, комунікація – це про інвестиції в першу чергу. Інвестицію інтересу не до себе, а до тих, до кого комунікуємо, інтересу до теми, яка нас може об'єднувати, і інтересу до взаємодії, яку треба розвивати. Тому я тільки за органічний трафік. Я пам'ятаю, коли я тільки зробила свій YouTube-канал,
І написала про це в LinkedIn, на мене просто посипалися пропозиції, розкрутимо через 4 тисні, зробимо тисячу, зробимо і так далі, і так далі. Зрозуміло, що це все платні сервіси. І я прекрасно зрозуміла, що якщо я зараз віддам на не просто на аутсорсинг, а віддам ось на просування те, що має бути дуже таким тендітним, що має бути дуже органічним, має бути дуже персоналізованим, я відмовилася, поки не зрозумію, як це робити сама. І не буде, і ті, хто до мене приходять, ті, хто підписуються, повинні розуміти, чому вони вибирають. Не тому, що там перша тисяча з'явилася. Мені важливо оця персоналізація. Я думаю, особливо важливо зараз, коли ви правильно сказали, штучний інтелект генерує контент з такою швидкістю, але ті, хто розуміють, що таке контент, написаний від людини, і ти відчуваєш, ти просто чуєш слова цієї людини, інтонацію, можливо, це не для всіх, можливо, це не всім потрібно. Але чим більше оцього штучно згенерованого контенту, його справді стало дуже багато. Напевно, це вибір. Бути дуже штучним чи бути дуже масовим. І я думаю, для тих, хто починає, важливо бути одночасно і штучним, і масовим, тому що треба, щоб про тебе дізналося трошки більше, ніж одна, дві, три, п'ятеро людей, так? Я хотів сказати один дуже цікавий науковий експеримент, який я абсолютно розумію з тим, що ви сказали, і думаю, буде 100% дуже цікавий вашій аудиторії. Є таке поняття, як принцип пустої пустелі. В чому він заключається? Він заключається в тому, що навіть тінці, птички маленькі, коли вони народжуються, вони особливо маленькі, вони закульовують некрасивого птінця. Причому дорослі їх не чіпають. Так само в школі, в молодших класах часті випадки, що якщо хтось некрасивий або якийсь не такий, його можуть не так, ну, не так поводитися, як інші. Так само цей принцип, він зараз спостерігається в штучному інтелекті. Є дуже багато зараз підтверджень, прикладів, що в той самий момент, коли людина розуміє, що вона все-таки спілкується не з кимось справжнім, а штучним, вони починають з цього глумитися. Які задавати якісь провокативні питання, і після цього швидко втрачають інтерес. Тому, якщо ви згадаєте свій досвід користування з чатом, GPT, можливо, на самому початку ви там писали, так класно, уважно, зараз, це, скоріш всього, дай мені відповідь, відповідь погана, я тобі більше не пишу, піду сам не йду. Це, скоріш всього, такий досвід. Тобто ви вже втратили цей інтерес, воно генерує, воно просто виконує свою функцію і швидко ставиться крапка. Тому от саме з цього моменту починає постійно рости зараз особиста цінність кожної людини, кожної індивідуально. Ви сказали, що скоро у вас буде партнерство з одним із коучингових журналів американських. Та я не запитую, з яким саме журналом, але можу здогадуватися. Є хороший журнал, який видається в Канаді, хоча є міжнародний, є журнали, які видаються в Туреччині, але є міжнародні журнали. Взагалі, коучингових публікацій, коучингових журналів не так мало, як ми собі думаємо. Ну, по-перше, коучинг тутей простір для партнерства однозначно, якщо бачите в цьому інтерес, можливість, будь ласка, будемо дуже раді, я буду дуже рада. Скажіть, будь ласка, на яке партнерство, на яку взаємодію із вашим стартапом можуть розраховувати українські коучі? Чи є щось особливе? Два моменти я розділю: українські коучі, які самозайняті фахівці, і друге – це українські коучі, які є організації. Ми працюємо з обома. Як ми працюємо з індивідуальними коучами? У нас є багато матеріалів, у нас є своя дуже активна ком'юніті в Фейсбуці, в WhatsApp, де ми вже створили ком'юніті, яке підтримує один одного. Тому що ми можемо зробити для індивідуальних коучів? Перше, це дати доступ до нашого ком'юніті. Ви зможете реально рости за рахунок досвіду інших людей і мати підтримку. Тому що в нас проблем всіх клієнтів, особливо всіх фрілансерів, вони завжди одинокі. Да. Ти завжди один в цьому бізнесі, і це важко. І тобі завжди не вистачає ком'юніті. Перше, це ком'юніті. Друге, у нас є велика база ресурсів, інтерв'ю, юзкейсів, кейс-стадіс на нашому блозі,
до кого будете мати доступ. І третє, це, звісно ж таки, наш софт, який дозволяє вам створити особистий веб-сайт, запропонувати продукти, керувати платежами, отримувати платежі без комісії одразу на ваш банківський рахунок. А для наших коучів ми раді дати знижку 50% lifetime, дуже просто моє ім'я і 50, тобто Ігор 50, даю вам знижку 50% на ворк і сподіваюся, допоможе багатьом. А друга частина – це робота з асоціаціями. У нас зараз є партнерство з асоціаціями і з сертифікованими центрами, які сертифікують коучів, викладачів в Америці і в Сполученому Королівстві. Як ми працюємо з ними? Ми даємо також доступ до наших ресурсів, але ми пропонуємо партнерські умови на умовах affiliate revenue share. Це означає, що, по-перше, ми даємо наш софт для ваших студентів, і ви від кожного студента будете отримувати частину місячної підписки як додаткове ревеню. Плюс ми з нашими партнерами постійно займаємося записом вебінарів, випускаємо спільні статті, організовуємо офлайн-івенти, де ми також робимо це разом, щоб залучити більше людей. У нас є досвід роботи з індивідуальними коучами, що є нашою цільовою аудиторією, і у нас є досвід роботи з компаніями, які саме в бізнесі працюють, це агентство сертифікації, або компанії, які роблять будь-які інші продукти або сервіси для цієї аудиторії, де ми можемо робити багато чого цікавої колаборації. Я сподіваюся, що в цей момент наші колеги, особливо керівники коучингових шкіл, якщо ви чуєте цю частину розмови, особливо якщо йдеться про афілійовані програми, то, напевно, це пропозиція для них більшою мірою, ніж для асоціацій. Я сподіваюся, що ту інформацію, яку ви щойно поділилися, її можна буде так само побачити і в текстовому вигляді, так, і можна буде подивитися на ці посилання. Ми домовлялися про цю розмову, не про вебінар, але поки ми ще з вами знаходимося в цьому просторі, чи можете ви показати, як виглядає WorkKey? Чому це саме моя так? Частина. Я розумію. І чому саме так виглядає? А поки ви відкриваєте, я скажу колегам, що ще одну розмову з Ігорем ми запишемо англійською мовою. І англійською мовою ми не будемо повторювати те, що сказано українською. Ми будемо говорити про те, як живе англомовний коучинговий ринок чи ринок індивідуальних, професійних, соло-підприємницьких послуг. Можливо, будемо говорити про взаємодію з англомовними коучинговими спільнотами, їх так само дуже багато. І якщо є запитання, на які би ви хотіли почути відповідь, то просто залишайте в коментарях до цього відео або надсилайте мені на електронну адресу, яку ви побачите так само в описі до цього відео. Принаймні будемо розуміти, про що говорити з Ігорем далі. Будь ласка, Ігоре, що ви хочете сказати? Да. Дякую. Хотів просто коротко показати наш веб-сайт, декілька наших користувачів. Наш веб-сайт – це worky.net. І у нас одразу видно, що це Onbox Software for Coaching and Tutoring Business. Тут коротко розказується про те, як виглядає різні частини нашої платформи. Коротко розказується, показується декілька наших користувачів. І також різні категорії наших користувачів, які в нас є, інформація до нашого блогу. Давайте декілька подивимося до кількох наших користувачів. Наприклад, Ден – це такий молодий успішний приклад. Він останній коуч, тільки ментор. Як ви бачите, це його особистий веб-сайт, на якому розміщені його продукти, сервіси і контактна інформація. Тобто наші веб-сайти, вони дуже кастомізовані, ви можете додавати будь-яку інформацію про себе і додавати безкінечну кількість продуктів, які ви хочете промовити. А всередині WorkKey, це так виглядає мій особистий веб-сайт, який ми користуємося кожен день. Всередині WorkKey, він складається з вашого особистого веб-сайту, де ви налаштовуєте свої продукти, букінг-систему, пейменти, налаштовуєте свій веб-сайт і налаштовуєте промоушен свого веб-сайту. В одному місці WorkKey збирає всі ваші мітинги з різних календарів, де ви маєте швидкий доступ до вашого дзвінка. В цьому місці ми показуємо всіх ваших клієнтів, показуємо всі апдейти ваших клієнтів в послідовності, найсвіжіші апдейт на початку, і на вкладці фінанси ми показуємо всі ваші платежі в одному місці. І це все.
як ви бачите, платформа закриває ваш веб-сайт, мітинги, продукти, платежі, клієнти в одному місці, дозволяє вам керувати від А до Я своїм бізнесом без необхідності побудови великих космічних ресурсів. Тому це наразі все. Якщо будуть якісь запитання, зараз покажу, як виглядає мій особистий веб-сайт посилання. Ви бачите, це myworky.net/Ігор. Це мій особистий веб-сайт. Якщо будь-кого з вас будуть якісь додаткові запитання, тут є у вас кнопочка «Назначити дзвінок». Вибираєте тип дзвінка, який ви хочете провести, і я буду радий відповісти на ваші запитання онлайн. Дякую. Спасибі, Ігоре, і я правильно розумію, що інтерфейс тільки англійською мовою, тобто ви про інтерфейси іншими мовами, про локалізацію іншими мовами ще не думаєте? А ми, до речі, насправді ми думали, і насправді це робота, яка ми зараз робимо, і в нас очікується в вересні додавання першої мови португальської, як тестової мови, і після цього в нас є план додати наступні 10 мов як підтримка. Перша мова, у нас основна мова англійська мова, але ми зараз додаємо нову мову, і тільки ми для неї будуємо архітектуру, потім додавання будь-якої нової мови буде займати менше одного дня. Тому ми плануємо дуже швидко розширити доступні мови. Тобто, все-таки найбільшою мірою ця платформа може зацікавити тих фахівців, сервіс-провайдерів індивідуальних і, можливо, невеликі компанії, які все-таки орієнтовані на англомовні ринки. Так, це наша основна мова, і це ринок, з якого ми починав, але ми далі бачимо, що дуже багато попиту є на інших ринках, тому я дуже сподіваюся, що восени я зможу з гордістю додати українську мову і обов'язково про це всім повідомо. Ви зрозуміли, що Ігор, він не просто людина, яка створила цю платформу, він засновник і власник цієї платформи. Команда у вас працює велика чи ні? У нас зараз 10 людей, більшість команди працює з Києва, у нас також декілька людей, які працюють в Дніпрі, і також у нас є декілька людей в Америці, і користуємося послугами фрілансерів. Чи ви особисто працювали з коучами? Чи ваша команда працює з коучами? Чи коучинг є частиною вашої підприємницької реальності? Так, тому що зараз, як ви знаєте, людей, які знаходяться в Україні, коучинг – це дуже важливо складова, тому у нас є члени команди, які працюють індивідуально з коучами, обговорюючи різні питання, цілі і для моральної підтримки. А в мене сесії з коучами відбуваються не планово, з вами поспілкувалися, було дуже приємно, дуже корисно, вона була до цього сесія, тому як такого коучингу в мене, напевно, основний мій коучинг просто відбувається з нашими радниками і інвесторами. У нас дуже класно підібрані наші партнери, з якими я зустрічаюся буквально щотижня, де ми маємо можливість говорити різні питання, які мене турбують по бізнесу. Тому це так відбувається зараз. Тому да, без коучингу наразі ми нікуди. Це дуже важливо чути, тому що ви з бізнесу, і тому що ви розумієте, наскільки важливо мати підтримку, яку, можливо, не завжди можна знайти в навчальних програмах, так? Програмах бізнес-консультування, хоча для мене, наприклад, поєднання різних модальностей, а коучинг однозначно одна з модальностей, навпаки, створює таку особливу перевагу, особливу додану цінність, але це мій шлях. Ігоре, час дуже швидко сплив, ми планували трохи менше говорити і так не чулися, як майже годину ми з вами в цій студії знаходимося. Питання, яке я завжди люблю задавати в кінці. От на яке запитання вам хотілося б відповісти, а я з якихось причин його не задавала? Це дуже хороше запитання. На яке питання хотілося б відповісти мені? Це... Я, напевно, на більшість питань відповів. Напевно, відповісти на питання, як ми все-таки ростемо, як до нас приходять користувачі, тому що це важливо розуміти, мені здається. Так як ми на ринку вже, на жаль, в Україні про нас мало хто знає, це те, що ми будемо покращувати в найближчому часі. Як ми знаходимо клієнтів? Я думаю, що для будь-якого бізнесу, ви це підтвердили на початку, дуже важливо, щоб в першу чергу клієнти могли і хотіли вас самі знайти. Тому ми інвестуємо багато ресурсів в такі розмови, як з вами сьогодні, в організацію інших вебінарів,
івентів. Ми пишемо багато контенту в нашому блозі, в нашій соцмережі. Тому це порада, яку я давав іншим коучам, і те, що можу також підтвердити, те, що ми самі робимо, самі з собою, це ми вносимо багато контент. Наступне, ми також працюємо з іншими інфлюенсерами, блогерами в різних соцмережах, в Ютубі, в Інстаграмі в основному. Ми домовляємося з ними, у нас є багато інфлюенсерів, блогерів, які є нашими мільйонними партнерами. Ми також інколи купляємо рекламу в інших великих каналів, для того, щоб вони розповсюджували інформацію про нас, про ворки. І, знову ж таки, для кожного бізнесу це є частина платної реклами. У нас є платна реклама в пошукових системах, таких як Google. Кожен раз, коли ви шукаєте якусь інформацію по певних ключових словах, ми показуємося. Є інформація про нас в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктоці, там, де ми закупляємо платну рекламу. Тому, як бізнес, я думаю, ви прекрасно, всі наші глядачі сьогодні прекрасно розуміють, що промоушен – це важливо, важливо рости, важливо показувати результат. Я думаю, що остання порада від мене на сьогодні буде – це те, що важливо, важливо вміти слухати. Кожен раз, коли вам дають фідбек, зворотній зв'язок – це подарунок. Тому що, зазвичай, ці подарунки вони дуже дорогі. Тому важливо вміти слухати і важливо вміти задавати правильні запитання. Тому особливо для коучів – це частина, основна частина вашої професії – вміти правильно слухати, задавати свої питання. Кожен раз, коли стараєтеся знайти своє місце в бізнесі, місце для своїх продуктів, спілкуватися з користувачами, не бійтеся чути «ні», не бійтеся чути відмови, тому що після кожної відмови, після 10 відмов буде одне «а». Тому просто працюйте з цифрами. Не так легко вчитися отримувати відмови, незважаючи на те, що... Ну, це частина шляху. Тут так, звичайно. Незважаючи на те, що я багато років вже займаюся тим, чим я займаюся, але я все ще вчуся сприймати, тому що... Бувають різні ситуації, буває велике зацікавлення, а потім раптом зникає і все, і більше нічого немає. Це нормально, це теж зворотній зв'язок. З ним треба вміти працювати, а буває навпаки, не розраховуєш і отримуєш. Це дуже цікаво. Я думаю, що ті, хто працюють, от як ми, це не лише про коучів, це і про консультантів, і про тренерів, і про психологів, про психотерапевтів, про медіаторів. Це найголовніше. Це бути дуже щирими, відвертими з собою і розуміти, що краще не свого партнера або клієнта, якщо хтось називає клієнтами, краще не свого клієнта не знайти, не отримати, ніж втратити свого. І ось цей момент свій, не свій. І, можливо, не своїх може бути більше, ніж своїх. Але якщо свої справді з'являються, то вони залишаються надовго. Хоча я за те, щоб... Взаємодія була доволі динамічною, результативною, і те, за чим приходять, з'являлося швидко. Не думала, що я це запитання задам, але зараз хочу його задати. Ігоре, що для вас підприємницька душа або душа підприємництва – це як? Це що? Для мене це, напевно, наші користувачі. Тому що це, напевно, розуміти, що ти щось робиш, і хтось від цього отримує користь. Тому що багато хто думає, що підприємництво ви сьогодні почали, завтра ви мільйонер, але я не знайомий з цим словом після 3 років, і в нас ще дуже багато роботи, але те, що дозволяє нам рухатися кожен день далі, прокидатися зранку з новими ідеями, це наші користувачі. Це ті, хто приходить, говорить нам дякую, говорить нам, допомагає нам рухатися правильний напрямок. Тому в будь-якому разі підприємець – це людина, яка створює, яка будує. Тому вмійте будувати, і я раджу всім знайти ваших тих користувачів, для кого, тих своїх, для кого ви все-таки будуєте. Спасибі, я хочу побажати вам, щоб цієї енергії, від якої підприємницька душа відчувала себе вільно, впевнено, і працювала, і вміла створювати, могла створювати, і створювала, було достатньо. Спасибі вам за цю розмову, всім, хто був з нами, хто буде дивитися запис цієї розмови, хто буде слухати нашу розмову. Так само хочу побажати енергії для створення.
Тому що без творення, ну а як інакше життя буде розвиватися? Спасибі, Ігоре, і до зустрічі в наступній розмові, коли будемо говорити англійською мовою з фокусом для тих, кого цікавить винятково англомовний ринок і впевнене почуття себе на англомовному ринку. Спасибі, Ігоре. Дякую, Лариса. Я щиро вдячний за цю можливість бути сьогодні. Сподіваюся, було дуже корисно нашим глядачам. Я теж на це сподіваюся. Залишаємося у цьому просторі і нехай усім нам щастить. На все добре.